Так, люди, ми бачимо, як пролітає наш безпілотник, і він зараз викинув нам отам. Бачили, як впав наш пакуночок. Отам десь. От не встиг просто включити фотоапарат, де він дівся. Десь далі отам жужить. Так, он він пішов. Ну, добре, зараз ми вирушимо туди і заберемо наш пакунок. І знімемо, може, по ходу, як будемо туди йти, вам знімемо презентацію про те, що ми робимо за проєкт. Все, зараз пару хвилин ми там.